У Європі шалена спека. У чотирьох країнах встановлено температурні рекорди. У Франції та Німеччині сьогодні було майже плюс 41. І температура продовжує зростати. Влада Франції оголосила про найвищий рівень небезпеки у Паризькому регіоні та 19 департаментах. Жертвами спеки в країні стало вже 5 людей. Аби врятуватися, люди використовують фонтан біля Ейфелевої вежі як басейн. Національний температурний рекорд зафіксували і в Нідерландах – 42 градуси. Ситуація в країні погіршується через смог. Жителі скаржаться на подразнення очей, носа і горла, кашель і задуху. Тривожний сигнал оголосили для кількох регіонів, зокрема густонаселені Амстердам, Роттердам і Гааги. У Британії ж через спеку масові купання. Люди охолоджуються в водоймах та відкритих басейнах, а тварин у зоопарках доводиться поливати водою і годувати крижаною їжею.